Бувай, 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 мамо! Є! Я залишилась одна вдома! Ля-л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 я! Мені страшно! Їсти хочеться! Що сталося? Мама, де Дракула? Який ще Дракула? Тобі щось здалося? Ось, тримай. Будемо готуватись до свята. Так. Салютик! Привіт! Ходімо зі мною, і я тобі дам цукерки! Пішли, пішли! Арино? Аринко, ти де? Де вона? Арино? Де ж Арина? Що тепер робити? Ага, потрібні гроші. Oh, no. Цього не вистачить. О, ідея. Позичу у сусідки. Добрий день. Що ви хотіли? Добрий день. Гроші. Позичте, будь ласка. Годинник хочу. Oh, no. Тримайте. Дякую, дякую. Бувайте. Замало. Що тобі потрібно? Мультики хочу. Ну, добре. Дякую. Все одно не вистачає. Що тобі потрібно? Грошенят. А ти мені дай на місто. Добре.
Ось, тримайте. А гроші? А, точно. Фух, зібрала усю суму. Алло, так, в мене все готово, приїжджайте. Гроші давай. Тримайте. Ось твоя дівчинка. А ринку відчиняти незнайомцям двері, а тим більше йти з ними не можна. Я більше не буду. Ну добре. Хеллоуін! Пішли збирати цукерки. Ходім. О, єс! Що вам потрібно? Ласощі чи капощі? Ну, добре. А, як всього багато. Йдемо далі? Yes. Ой. Oh, no. Будьте здорові. Що вам потрібно? Ласощі. Чи капощі? Тримайте. Йдемо далі? Так. Yes. Oh, no. Що вам потрібно? Ласощі. Чи капощі? Ну, добре. Клас! Будемо дивитись солодощі? Так! О, єс! Хтось прийшов. Підемо подивимось? Так! Дивно. Нікого немає. Де наші цукерки? Це ти узяв наші цукерки? Ну-ну-ну. Так, це я. Арино, зараз ми його провчимо. Так. Well. Мамо, давай. Арино, в мене є ідея. Так. Well. Ну, монстрик, тримайся. Кидай. Фу.